Пане Петре, скажіть, чи вдається зараз нашим Збройним силам тримати оборону Бахмута, зокрема після того, як довелося відійти із Соледару, чи змінилася ситуація? Ситуація трошки змінилась в гіршу сторону, стало непростіше, але нормально тримається оборона, лінію стабілізували. Більше того, ворог несе зараз серйозні втрати і, в принципі, знаєте, це словосполучення, ситуація важка, але контрольована, воно до Бахмуту якраз має відношення. Ситуація непроста, але повністю контролюється нашими військами. Я спілкувався і з підрозділами, які працюють поруч з нами справа, зліва. Нормально, всі працюємо злагоджено, взаємодія, буквально, там, ну, нехай штаб доводить там офіційні цифри, але кожен день під сотню окупанта лягає в землю і нічого вони не досягнуть. Можливо, якісь, окрім локальні успіхи, ви вже казали там про маневр Соледару, але по Бахмуту, по околицям Бахмута, і справа і зліва тверда оборона. Вони вже, мабуть, зрозуміли, що і в лоб не візьмуть Бахмут, бо вони обходили справа зліва, потім знову намагалися лобові атаки вчиняти. Зараз бої йдуть в полях, бо ворог намагається обійти, взяти так само, як Соледар, взяти в кліщі. Получають по зубам, ну, така робота, дуже динамічна робота йде. Пане Петре, чи правильно ми розуміємо, що, якщо ви кажете про плани ворога, відомо, так, ось ці кліщі, які він собі взяв за мету, то наші сили оборони протидіють цьому і розуміють, до чого готуватися? Так, я пам'ятаю, що це їхній стандартний прийом. Ми коли працювали в Рубіжному, так само місто вони взяти не змогли до того моменту, поки не обійшли нас справа і зліва, і ми з Рубіжного виходили з оточення вже. То саме було в Сєвєродонецьку, вони програвали бої вуличні в місті, але потім знайшли слабину по флангам, притисли до річки, розбомбили мости, і тоді ми отримали наказ вихід. Зараз, я так розумію, що командування врахувало ці всі історії. Відбувається більш динамічна ротація підрозділів, які там знекровлюються, знесилюються. Ну, оце і називається активна оборона. Коли ворога знищувати і живу його силу, і техніку палити в обороні, якщо ворог і далі буде нести такі втрати, то повірте, що їм кожен міліметр української землі дається дуже дорогою ціною. По Бахмуту нікуди вони зараз просунутися не можуть. У них там ще місяць назад були якісь локальні успіхи по селам, то там 2-3 хати в селі вони могли захопити. Зараз вони навіть цього не можуть зробити. Ви раніше говорили про те, що суттєво прорядили лави вагнерівців, наші оборонці Бахмута, і що вже так пішли кадрові військові російські. Зберігається тенденція? Ну, так і є, тому що коли ми заступали, то в основному напроти нас стояли вагнера, в них і тактика відрізнялась, і, ну, антилюдські, скажімо, такі заруби були, тому що вагнера не рахували людей. Вони своїми там оцими зеками розміновували перед нашими позиціями загородження міні. Вони кидали зеків або тих, кого обманули, ну, тих, кого не цінували, в лобові атаки, а тим часом заходили більш-менш підготовлені штурмовики по флангам. І несли втрати. Тоді було в день по 10 штурмів, вночі там по 5-7 штурмів. Зараз ситуація, зараз попадаються і в полон, і з даних полонених, і з даних розвідки стоять більш-менш підготовлені кадри військові. Вагнерів принципі, я не бачу їх або відвели на злагодження, або вони закінчились. Кадри військові діють більш обережно, більш злагоджено, тобто більше цінують живу силу і мають більше техніки. Несуть порівняно з вагнерами трохи менших втрат, але в них немає тої системи, яка була у вагнерів. Це загороджувальні загони, і вони залякували розстрілом. Якщо вони гнали людей страхом смерті вперед. А от кадри військові не мають, очевидно, таких можливостей, тому побоюються атакувати українські позиції, намагаються з дистанції працювати і програють, і нашим піхотинцям програють в зіткненнях, і артилеристам, дай Боже, нашим здоров'я просто умнічки, дивують майже щодня. І по всім параметрам поки що нічого особливого вони показати не можуть. Так само здаються в полон для того, щоб зберегти своє життя. Або лягають в українську землю як добриво. В принципі, це їх основна функція зараз на сьогодні. Спасибі вам.